2 липня 2015-го. Парламент. Народні депутати голосують за законопроект номер 2822 про національну поліцію. За 284, за 226 необхідних. Впроваджена підзвітність поліції не тільки уряду, а й громадськості. Необхідність створення поліції замість міліції виникла після Революції Гідності 2014, пояснювала тодішня заступниця міністра внутрішніх справ Катерина Згуладзе-Глуксман. Згідно з законом, основними завданнями Нацполіції стала охорона прав і свобод людини, інтересів суспільства і держави, протидії злочинності, підтримки громадської безпеки і порядку. Національна поліція стала центральним органом виконавчої влади, у складі якої кримінальна і патрульна поліція, органи досудового розслідування, поліція охорони, спецполіція і поліція особливого призначення. 4 серпня 2015-го закон про Нацполіцію підпише тодішній президент України Петро Порошенко, але нові правоохоронці працюватимуть вже місяць – від 4 липня. Тоді вони склали присягу. Служу народу України! Закон набуде чинності 7 листопада 2015 року. Цього дня міліція офіційно припиняє своє існування. А у поліціянтів з'являються нові спеціальні звання – службова форма, символіка та автівки. На уніформі розміщують нагрудний знак із зазначенням спеціального жетона. Емблемою поліції стає срібна восьмикутна зірка, всередині якої – малий державний герб України. Прапор – синє полотнище з емблемою. На відміну від міліціянтів, зарплатня яких становила до 3000 гривень, співробітники поліції стали отримувати втричі більше – до 10 тисяч. Богдана Кужильна, новини ЮА Полтава.